можете починати. Лучанка Лідія Дороніна не бачить з дитинства, каже, що дуже любить читати. Для цього ще в юності освоїла шрифт Брайля – спеціальну техніку, за допомогою якої текст читають руками. Замість писаних букв тут рельєфні крапки. Так, як у вас письмо, слова складаються з букв, і так, і в нас. Мені легко вдавалося читання. Спочатку трошки плуталися букви, їхнє розташування, а потім це все практика. Жінка каже, що читати книги любить, проте у Луцьку не так вже й просто знайти художню книгу шрифтом Брайля. Ще складніше з інформаційними виданнями, однак нещодавно в Луцьк привезли буклети про те, як правильно отримати безоплатну правову допомогу шрифтом Брайля. Тож тепер незрячі зможуть отримати ряд відповідей на питання юридичного характеру. Людина, якщо дійсно потребуватиме правову допомогу у консультації, у складенні процесуальних документах чи захисту її прав і інтересів у судах будь-яких інстанціях, вона може за допомогою такого буклету отримати відповідну інформацію та зв'язатися з центрами. Жінка каже, вперше про свої права прочитала саме у цьому виданні. Конституція України гарантує кожній людині право на безоплатну правову допомогу. Проект створили у рамках співпраці з урядом Канади. Всього Волинь отримала 200 примірників таких буклетів. Їх розповсюдять у спеціалізовані навчальні заклади, бібліотеки для незрячих та громадські організації.